Богдан Мироненко, експерт із Центральної та Східної Європи, аналітичного центру Адастра. А, Богдане, вітаю. Вітаю. Отже, Богдане, таке страшне несеться для Путіна. Там вчора, коли була ця розмова між Баку і Єреваном, у Путіна стався просто вся скорб єврейського народу на ліце у нього промайнула. А так от, оці от домовленості про взаємне визнання територіальної цілісності Вірменії і Азербайджану. А для початку, коли оці домовленості можуть перерости в повноцінний мирний договір? Дякую. Отож, передовсім я би хотів наголосити на тому, що сам я не люблю якихось узагальнень або перебільшень, але тут ви абсолютно правильно відзначили. Для Путіна це не те, що там тригер якийсь, для нього це абсолютна і повна його поразка, як якогось там миротворця, як якогось там такого геополітика, тому що, по суті, той проєкт, у якому він найбільше був упевнений, просто зараз на його очах терпить поразку. І країни, які вважалися фактично його вотчиною, тобто країни СНД, скажімо, країни пострадянського простору, які не ввійшли в Євросоюз, або не зробили там такого от євроатлантичного вибору, як ми або Молдова. Зараз очевидно, що вони йому демонструють: от ми можемо робити це без вас, ми можемо домовлятися без вас, і ми можемо досягти набагато кращих результатів. Ну, от щойно у мене насправді промайнула новина тут стосовно того, що імовірно, я повторюся, це імовірно, я не знаю, ніхто точно не знає і ніхто точно не може сказати, коли це буде, але імовірно, що формалізовано оці домовленості, які, я впевнений, вже довгий час розвиваються і які вже існують у вигляді якихось проєктів, можуть так рано, власне, як 1 червня на саміті Європейської політичної спільноти, який пройде у Молдові, можуть нібито підписати якісь документи. Ну, я не знаю, насправді прогноз достатньо оптимістичний, тому що лишається, ну, тут тиждень якийсь по суті, але очевидно, що на цьому саміті, який об'єднує демократичні ліберально-демократичні країни, ну або такі відносно не повністю ще тоталітарні, як, наприклад, у випадку з Азербайджаном, який класифікують як неліберальну демократію або там авторитарну країну, то очевидно, що на цьому саміті напевно вже прозвучать якісь формулювання, які будуть набагато більш неприємними для Путіна, ніж те, що він от почув, сидячи у залі у себе. Тут деталей дуже мало, але складається таке враження, що умовно, це дуже, ну, якби таке враження, що Пашинян вирішив, що нехай краще Вірменія втратить ці суперечливі території в Карабаху, аніж втратить повністю всю країну шляхом окупації Вірменії Російською Федерацією. Може таке бути? Росія проявила себе як не те, що кепського миротворця, це не те, що ведмежі послуги. Росія проявила себе, я би сказав, як абсолютного агресора, як імперську державу, як таку неоімперію, яка лише погіршує для тих, от, скажімо, сторін, які вона нібито взялася розводити, розсуджуватися. І очевидно, що це абсолютно всі розуміють. Тобто безвідносно там до мого особистого, Боже збав, або наше якесь ставлення там до Азербайджану чи Вірменії, очевидно, що заморозка і такі поступові подальші такі стрибкоподібні, знаєте, як на кардіограмі ці ескалації конфлікту в Карабаху, очевидно, були вигідні Росії для того, щоб от показати, що от у нас є якісь тубільці, туземці, якісь там неосвічені кавказці, які там щось між собою вічно не ділять. Ну, такі, знаєте, як ото із творів там Льва Толстого або Михайла Лермонтова, такі, знаєте, напівдикі люди. І тут має прийти такий класний миротворець із кейсом-дипломатом у такому красивому дорогому костюмчику, посадить усіх і добитися того, щоб ніхто не страждав. Очевидно, що ці, скажімо, кроки, які з 2020 року застосовувалися Росією,
Росії застосовувалися не для поліпшення виключно свого іміджу, і вони, можливо, сподівалися, що Захід віддаватиме їм оцей от конфлікт, типу, так на аутсорс. Ну, от, що, мовляв, це ближче до них. Значить, краще хай так буде, аби не було якоїсь такої гарячої війни, як це, на превеликий жаль, ми можемо зараз спостерігати уже не з екранів телебачення конкретно на нашій території. Ну, і всі якось були задоволені. Тепер же очевидно, що Путін так обережненько, але болюче ляснули по носу і сказали, ми з самого початку знали, що ти кепський миротворець і більш не будь. А що буде умовно? Досягає Вірменія і Азербайджану цього мирного договору. А що тоді робити Росії? От що робити Путіну з його цими базами військовими в Вірменії? А я нагадую, що там російські військові дуже часто, м'яко кажучи, не дуже добре себе поводили, а іноді з кримінальними прям наслідками. І не можна сказати, що всі вірмени були геть щасливі від того, що є там ті російські бази. Так, абсолютно. Я скажу, що я тоді був так відносно значно молодше, насправді, коли сталося, на превеликий жаль, це ця жахлива трагедія у Гюмрі, коли російський військовослужбовець, відверто будемо говорити, вирізав, знищив цілу вірменську сім'ю. І, в принципі, із тих пір у ще більшої кількості вірменського населення, я не спілкуюся із мешканцями особисто, але принаймні з того, що я можу судити, там із незалежної преси, і інше, закріпилося абсолютно чітке і яскраве враження про те, що Росія сприйматиме, скажімо, ці території, як свою вотчину, як такі окуповані землі, де можна, в принципі, відносно безкарно робити те, там, за що десь, я не знаю, десь там на території власне Росії, тебе можуть там посадити кудись у якийсь там цю гауптвахту чи ще щось таке. А там тебе, так скажімо, терпить. І тому, в принципі, у Вірменії протягом от цього часу розвинувся доволі такий потужний клас інтелігенції, освічених і відносно забезпечених громадян, які із одного боку виступали за територіальну цілісність Вірменії, тобто вважаючи, що в принципі Карабах, вона не має про нього забувати, але з іншого боку вони радикально були антиросійськими у своїх поглядах. Зокрема, тут ми можемо назвати ту ж таке саму Європейську партію Вірменії Тіграна Хазмаляна, крутого дуже діяча інтелігенції і режисера, якщо мені пам'ять не зраджує, який дуже активно і донині, в принципі, підтримує Україну. І з іншого боку, це був, знаєте, такий теж сигнал очевидний у бік Заходу, тому що на Заході є доволі гарно організоване таке от вірменське лобі. Мені здається, колись до нього відносили сенатора, потім віцепрезидента, а зараз президента Байдена, Роберта Менендеза, мені здається, до нього відносять. Тобто, по суті, з огляду на те, що влада в Азербайджані, на превеликий жаль, розвинула таку от неліберальну демократію, м'яко кажучи, а у Вірменії змінюваність влади проходила і проходить. Ще раз повторіть, у Вірменії, бо пропав зв'язочок. Змінюваність. Так, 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 перепрошую. Да. Отож, з огляду на те, що Вірменія от відзначалася завжди такою більш-менш демократичною змінюваністю влади, що там, вибачте, не перебуває вже вічно при владі одна родина, і що там, я не знаю, родич Пашиняна не є там прем'єр-міністром або віцепрезидентом, як зараз в Азербайджані, наприклад, дружина Алієва є його віцепрезиденткою. Ну, очевидно, що дуже зручно. Це. А умовно, а які висновки зробила Вірменія із подій останніх, так би мовити, давайте не повномасштабного вторгнення, а ще торкнемося початку 22-го року з тих подій, які відбувалися у Казахстані. Так, є Росія, є там якась криза в Казахстані, вона відправляє туди нібито під там приводом ОДКБ якихось миротворців. Тих миротворців ще ледве-ледве виганяють з того Казахстану. Потім дивиться Вірменія, що відбувається повномасштабне вторгнення в Україну. Ну і вони ж розуміють, що раптом і вони наступні. І краще, можливо, може вони насправді хочуть бути там умовно як Молдова і теж мріяти про якусь там євроінтеграцію чи умовно подалі від Москви. Який шанс, що Вірменія потім після укладання оцього мирного договору, якщо вони позбудуться тих російських військових баз і все буде мирно, що вони відірвуться від Росії?
Ну, насправді шанс доволі великий. Я ж, як я вже зазначав, в принципі, у плані, скажімо, змінюваності влади і демократизму режиму, скажімо, Вірменія викликала такі доволі більші симпатії, ніж Азербайджан у, скажімо, європейських і американських колах. І ми там бачили доволі багато разів, що туди приїжджали європейські і американські чиновники, зокрема, Ненсі Пелосі, по-моєму, там була, і, в принципі, багато політиків мають симпатії до Вірменії. І мені видається, що, в принципі, якщо Вірменія трішечки підкоригує, ну, ми розуміємо, що означає це трішечки підкоригує, тобто позбавиться росіян, позбавиться російського впливу, свою зовнішню політику і політику безпеки, і тоді, власне, ну, вона буде, скажімо, more than welcome, вона буде просто дійсно бажаним, скажімо, гостем, і до неї, в принципі, ставитимуться із великою симпатією. Та ж таки Франція, наприклад, буде її таким активним лобістом. Тому що, ну, в принципі, коли ми говоримо про країни, які прагнуть увійти до складу ЄС, очевидно, що від них вимагається якийсь, ну, бодай більш-менш проєвропейський зовнішньополітичний курс. Навіть коли ж ми візьмемо, наприклад, тут таке саме Сербію. Там же ж немає, наприклад, російських баз, умовно кажучи. Да, із санкціями існують певні проблеми. Але очевидно, що Сербія не дозволяє собі там поголовно якогось там розміщення військовослужбовців і таке інше. І абсолютно очевидно, що абсолютно очевидно, що, бо знову зв'язок. От тільки доходимо до против Росії. Так, перепрошую, так. Так, перепрошую, що певні кроки можуть коригуватися, але загальна лінія зрозуміла. А що з ОДКБ буде в такому випадку? З ОДКБ що буде? Я не бачу для нього гарного. Так. Я не бачу для нього гарного майбутнього, насправді. Ну, це організація, у якій, які в Варшавському договорі усе тримається на цій такій силі канчуків. Про добровільність важко говорити, в принципі. І тому, ну, якогось великого майбутнього в цій організації, звичайно, немає. А ще одне таке питання, і треба про нього поговорити. А якщо Росія не захоче відпускати Вірменію, чи потягне Росія ще й умовно якісь там спецоперації в лапках і на території Вірменії? Вибору великого. Ще раз, Богдан. Я думаю, що, перепрошую, да, я думаю, що не буде великого, в принципі, вибору. Та, я думаю, що не буде, насправді, великого вибору дуже, тому що ресурси достатньо вже розпорошені. Тобто не потягнуть. А ще одна тема важлива – це Білорусь і Російська Федерація. Вони вчора підписали оцей от документ про ядерне озброєння, всі ці речі. Я перше, що подумала, це що тепер? Оте озброєння ядерне, що з Білгорода вивозили після початку історичного творення Білгородської Народної Республіки, тепер до Лукашенка повезуть? І якщо він запевняє, що вже все озброєння надійшло, він, ну, вони пробують ще раз в шантаж грати з Заходом? Ну, не виключено, насправді, не виключено. Я думаю, що Лукашенку самому не особливо усміхається розміщення такого делікатного вантажу. Але, ну, я не думаю, насправді, що він дійсно його дуже якось позитивно сприймає. Тому що очевидно, що, ну, у разі чого це буде, як то кажуть, моя хата з краю першим ворога зустрічає. Білорусь, яка трималася так підкреслено, скажімо, нейтрально, підкреслено, утримано, що це не ми, ми таке там, ми нічого, у нас там це братський народ, і взагалі там Лукашенко так виховував, повчав Зеленського там у перші місяці, так заочно, звичайно, то очевидно, що їм ця перспектива абсолютно не подобається, і це зрозуміло. Я думаю, що Лукашенко десь усе ж таки сам шукає якихось можливостей для компромісу із Заходом, але також не дуже далеких, тому що очевидно, що найбільший компроміс його – це, ну, по суті, необхідність покинути посаду і передати її демократично обраній президентці Тихановській. А поступатися своїм кріслом, хіба ж.
Ну, а якщо, ну, чи розуміють вони, що Захід, і я маю на увазі і Путін, і Лукашенко, що Захід вже не ведеться на оцей шантаж? І, ну, вони дуже часто це повторювали, оце вовки, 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 і вже ніхто їм не вірить, що насправді вони можуть використати це ядерне озброєння. І є постійні запевняння і від західних розвідок, і від Пентагону американського, ну, що вони не бачать ознак того, що Росія готується щось зробити з ядерним озброєнням. І, ну, для Лукашенка це просто ще раз його втягли в якусь, ну, туди, куди він може і не сильно хотів втягуватися. Так, ви абсолютно правильно зрозуміли. Тобто, навіть попри те, я це і мав на увазі, попри те, що навіть там перспективи якоїсь реального розміщення цієї зброї, ну, вірніше, що перспектива зведеться просто, можливо, до якогось розміщення, про те, що про застосування не йдеться, ну, як таке, очевидно. Все одно, ну, для Лукашенка це, скажімо, ну, такий, назвімо це цензурно тягар. Назвімо це так, цензурно тягар. Коли він, по суті, надає майданчик для цієї такої ядерної кувалди агресору, коли він надає його, вибачте, розшукуваному міжнародним кримінальним судом хворому диктатору, ну, очевидно, що це якось трошечки звужує пошук компромісів. Тобто тут уже просто там якимись такими жестами доброї волі по типу там амністії політичним в'язням абсолютно не йдеться. Ну, тому що були, от, наприклад, оцінки, що, наприклад, помилування Романа Протасєвича – це от якраз початок намацування таких от контактів із Заходом. От, очевидно, що Лукашенко загнав себе, на жаль, для нього достатньо глибоко. І зараз для нього, скажімо, першою найпершою задачею, такою задачею максимум, є не зануритися туди ще глибше, як то кажуть. От, і очевидно, що... Але очевидно, що Захід не лякає ядерне озброєння російське. Тобто це просто перекидання, яке стає чемоданчиком без ручки, валізкою без ручки для Лукашенка. А ще одна тема, бо ми говорили про неї, а потім трошки, бо у нас же ж тут Білгород і всі ці речі, а вибори ж в Туреччині будуть цієї неділі, і всі починають говорити, а що може бути, а що не може бути, і якщо, умовно, складається така ситуація, там, в Ердогана є парламент, але немає посту президента, що, ну, очевидно, що з того, що найімовірніший сценарій для України, тоді що? Ну, ви знаєте, я так скажу, насправді для мене особисто це би був найбільш такий прикольний, найбільш такий іронічний варіант, коли би, наприклад, зараз Кілічдаруглу став президентом. Ви розумієте, Ердоган, по суті, провів увесь свій строк, ну цей, що зараз збігає, вибудовуючи президентську державу, послаблюючи повноваження парламенту. І буде дуже-дуже іронічно, от просто на рівні не те, що якоїсь такої постіронії, якщо зараз оцим от могутнім президентом стане не він, а Кемаль Кілічдаруглу. Ну, я не знаю, наскільки це реалістично, але якщо так станеться, просто, ви знаєте, це той момент, коли захочеться спитати, що з обличчям, вибачте мені за відвертість. Абсолютно. Що стосується Кілічдаруглу, то його величезний плюс у тому, що він є президентом, який, ну, принаймні обіцяє, але все ж таки, будувати демократичну і правову державу. Я розумію, зараз для когось це може прозвучати трошечки так іронічно або не дуже переконливо, але я так скажу. Кожне виконане рішення Європейського суду із прав людини завдає іще більше шкоди, або принаймні точно не менше, шкоди для Москви, ніж якийсь там Байрактар чи постріли з цих от протитанкових систем. Через те, що ЄСПЛ, на який Ердоган зараз намагається максимум, скажімо так, по максимуму косить і забивати, умовно кажучи, це полюс боротьби проти демократичного світу. Росія, не прагнучи виконувати рішення Європейського суду із прав людини, ну, вибачте, почала свого часу процедуру виходу із Ради Європи, правда, її звідти швидше викинули. Кілічдаруглу – це президент, якому не чужі західні цінності. Ті цінності, до яких, можливо, дещо авторитарно, але все ж таки наближав країну Мустафа Кемаля Ататюрка.
А Ердоган, очевидно, зараз намагається усе ж таки трошечки якось схилити у бік кемалізму, але трошки не в бік європеїзації, а в бік зміщення особистої влади. І я так скажу, що я абсолютно солідарний, наприклад, із авторами нещодавної публікації в The Economist, точніше, як нещодавно, вже насправді 2 тижні, бо тоді було це перед першим туром виборів, коли вони говорили, що незалежно від того, чи надасть Кілічдароглу там Україні зброю, чи приєднається він відверто до санкцій, загальний коефіцієнт корисної дії, в тому числі для України, буде набагато і набагато більшим, тому що це людина, яка грає за правилами західного світу і не буде шукати оцих якихось дурнуватих лазівок і виправдань по типу «ми не тут, ми тут, нас тут не стояло, ми миротворці». Санкції і ми не на, ой, нам не вигідно. Для цього тепер, Богдане, є термін, називається «візантійська дипломатія». Обмежені, на жаль, часом. Дякую дуже. Богдан Мироненко був з нами, експерт із Центральної і Східної Європи, аналітичного центру «Андастра». Невеличка пауза далі. О 16-й повертаємось з новинами.